Олег Ляшко. Олег Ляшко, як прожити на 1500 пенсіонерам? Дякую, що ви це питаєте, бо я те саме кажу, коли мені хтось розказує про те, що не треба піднімати пенсії і зарплати, я кажу те саме, проживіть на 1500. Що ми зараз пропонуємо? Значить, в результаті того, що вдвічі підвищили з нового року мінімальну зарплату, в бюджеті пенсійного фонду додатково є 12 мільярдів гривень. Я зараз добиваюся, щоб перерахували пенсію для людей, які мають 947 гривень. Це 500 000 людей отримує пенсію, встановити її на рівні прожиткового мінімуму. 1500 в місяць, раз. А для людей з великим трудовим стажем перерахувати пенсію. Тому що ця несправедлива урівнялівка, коли хто працював, хто не працював, однак отримує пенсію, це неправильно. Правильно. А чому? Тепер щодо пенсії. Ось як у нього пенсію. Правильно. Зай, прошу. Якщо у нас будуть пенсії, як у Європі, то й ціни не будуть страшні. Тому що пенсіонер європейський їздить по всьому світу по курортах, а наш пенсіонер 50 метрів по вулиці пройти не може. І цієї копійчаної пенсії, і колишній вчитель-лікар по пляшки по мусорках збирає. Тому я хочу, щоб мінімальна пенсія в Україні була 3000 гривень. Що хоче зараз влада? Вони хочуть зробити мінімальний страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії 35. Не хто отримує пенсію? Ніхто. Тому що немає можливості. А я хочу, щоб ви отримали не копійки, а щоб ви отримали нормальну пенсію. 42 роки стажу. Значить, за кожен рік стажу плюс 1% до пенсії. Залежно від стажу і від умов роботи. 40 років стажу плюс 40% до пенсії. Плюс шкідливі умови. Механізатори, хіміки, шахтарі, металурги, інші складні умови. А вони хочуть зараз учителів у лікарів забрати пільговий режим нарахування пенсії. Прокурорам, суддям залишити. Оце така їхня пенсійна реформа. Можна додати, а що ви робите? Радикальна партія і коаліція, та сама ЛКП, Народний фронт. О, дякую, що ви знаєте дуже добре. Значить, що ми зробимо? З вашою підтримкою ми зробимо все. Але для цього Ляшка в президенти, Блауша депутатом, а не Микитася. За їжу лиса вибрали Микитася. Лікарства не дають. Значить, дивіться, по безплатних ліках. У наступного тижня буде голосуватися зміни до бюджету. Ми 500 мільйонів гривень вибиваємо на програму безплатні ліки, щоб розширити перелік ліків безплатних, щоб це було не тільки від тиску, від діабету, а й від онкології, щоб були безплатні ліки давали. І дуже важливо, коли є аптеки, де не дають безплатні ліки, повідомляйте мені, щоб ми заставляли їх виконувати цю програму. Пане Олександре, таке зауваження. Я, коли начав ваші медичні зустрічаються, слово читаю. Господи, я відразу думаю, що я не права подивилась, плани почитання, не читання, зробити таке зауваження. А що ви говорите, вас президенти, вони допустять, як ви їх мільярди. Якщо мільйони людей будуть за мене, то ми їх і питати не будемо. Як мільйони, вони не допустять, їх мільярди. Давно пора вбирати. Що повищають пенсіонний возраст, а у нас завод. Правильно, оце і я кажу. Почему они меняют реку, убирают банк, меняют улицу? Почему не поднять хоть у каждого в городе по одному заводу? Я проработала, у меня муж пошел на пенсию. Я проработала на радиозаводе. 18 тысяч рабочих, сейчас 2 тысячи. Это вообще уму непостижимо. Молодежь у нас унижает. Куда ей бать? А пенсии, а пенсионный возраст поднимают. Да что это такое? Вот самое тому. Забороняємо, щоб з України не вивозили металолом, необроблений ліс, землю, зерно, а щоб створювали робочі місця. От разом з Олегом Авір'яновим ми відродили у Ладені завод поштехніки.
Тисячі людей отримали роботу. Помните, пожежні машини на весь Радянський Союз зробили? Да. У Ладані. Сьогодні завдяки нам цей завод відновлений і тисячі людей мають роботу. Вранці я сьогодні був в Новому Білоусі, в Старому Білоусі, Брусмайстер, деревообробне підприємство. Вони на нас моляться, тому що після того, коли я автор про те, щоб заборонити вивозити з України необроблений ліс, 150 людей мають роботу і мають зарплату. Хочете нас ліс, привозьте сюди обладнання, ставте, робіть меблі і вивозьте. А не вирубують ліс, а потім оцих молодих хлопців, дівчат залишають без перспективи. Сировинна країна ніколи не буде багатою, ніколи не буде грошей на пенсії, на медицину, на освіту, якщо не буде економіки. Тому ми пропонуємо звільнити від податків усе нове технологічне обладнання для того, щоб модернізувати наші основні фонди. Але пробачте, це ви так хочете, ваша партія. А останні сім'ї, ВВП, народне... Останні... Слухайте, хто не голосує? Закони. Парламент має спити. Ні людина. А чого? Чого вони там сидять? Щоб парламент був не пустий, ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Скасувати депутатську... Скасувати, тоді я винесу на всенародний референдум, і хай народ вирішить. Скасувати депутатську недоторканність і заборонити більше, ніж двічі обиратися депутатів. Це ж...